Французький уряд називає скоординованою дезінформацією заяви російського Міноборони про знищення десятків французьких найманців наслідок удару по Харкову. У Москві уже тиждень носяться з цією вигадкою і з усіх трибун звинувачують Париж у порушенні міжнародного права. У Франції натомість інформацію спростовують. Більше того, нібито убиті у Харкові французькі найманці знайшлися живими і неушкодженими на батьківщині. Та розвінчали чергову брехню російської пропаганди. Що розповіли? Подивіться. Це кадри ліквідації наслідків російського ракетного удару по Харкову 16 січня. Через руйнування десятка будинків і лікарні у середмісті постраждали 17 людей, 16 з них – жінки. Натомість, за версією Міноборони РФ, удару було завдано по пункту тимчасової дислокації іноземних бойовиків. Мовляв, сотня загиблих, з них 6 десятків – французи з французького іноземного легіону. Чим не привід дорікнути Парижу? Що й зробили кремлівські пропагандисти? Ми звертаємо увагу наших колег, в тому числі більш конструктивних політичних сил і фракцій Національного збирання Франції, на необходимость проведения форсированного расследования участия французских наемников вопреки законодательной базе Французской Республики в вооруженных действиях на стороне вооруженных сил Украины. С цього приводу російське МЗС навіть французького посла на килим викликало. Російські фейки прокоментував міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. За його словами, країна не має найманців ані в Україні, ані деінде, на відміну від самої Росії. Це не заслуговує на більшу увагу, ніж попередні чи майбутні спроби маніпуляції, які, безумовно, ще матимуть місце. Так, є французи, цивільні, хто вирушив воювати в Україну в українській військовій формі. Ми не можемо їм заборонити. Ми все-таки демократія. Та московських пропагандистів не спинити. Вони навіть список нібито загиблих французів оприлюднили. Беренже Мінаут дуже здивувався, коли побачив у ньому своє прізвище. Я дізнався з цього списку, що минулого тижня мене або вбили, або я принаймні потрапив під ракетний удар у Харкові. Я не був в Україні кілька місяців, з вересня. До цього я був у складі Збройних сил України. Я все ще там, але відпочиваю після поранення. Трохи складно бути одночасно тут і в Харкові. І все ще я цілком живий. Беренже приєднався до 5-ї десантно-штурмової бригади після того, коли побачив, які звірства окупанти коять в Україні. Тоді почав возити гуманітарні вантажі. Російська пропаганда каже, що ми найманці, але це неправда, тому що статус найманця відповідає дуже конкретним критеріям у міжнародному праві. Отже, є два основні моменти, які роблять нас не найманцями. Ми маємо контракт з українською армією, це перший. І другий – це те, що нам платять точно так само, як українському солдатові. Для чого ж росіяни брешуть? Це все задля дискредитації іноземних бійців, які приєднуються до української армії. Тому що найманець – це не хороша якість. Я маю на увазі, що мені не подобається. Подобається, коли мене таким вважають, тому що імідж найманця – це той, хто воює за гроші, жадібності. Я тут, щоб захищати цінності. Адже я все одно зароблю більше грошей, залишаючись вдома. Беранже зізнається, що не знає, скільки всього французів воює на боці України. Але й думки не припускає, щоб іноземці були сконцентровані в одному місці та ще й разом розквартировані. Те саме каже і Франк. Ще один француз – боєць ЗСУ зі списку убитих московськими пропагандистами. 60 французів в одній будівлі, в одному підрозділі. Я сподіваюся, діти не подивляться, але це все одно, що вірити в Санта-Клауса. Ми не всі разом. Це дурниця. Я працюю з американцями, англійцями, бразильцями, канадцями, німцями та бельгійцями. Тієї самої думки, Франк, і про найманство. Ми є невід'ємною частиною української армії, як французький іноземний легіон є невід'ємною частиною французької. І я можу вам про це сказати. Я був там досить багато років. Ось, це точно так само. Що ж до свого заочного поховання, Франк каже, то на довге і щасливе життя. Так, я ж не можу давати вам скайп ні з раю, ні з пекла. Я все ще тут, на землі, я дуже живий. І я не був у Харкові, як і всі ті, чиї імена надали росіяни. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.